Шановний пане голово, шановні колеги, на цьому тижні ми будемо розглядати дуже важливий законопроект, який стосується громадян України, які набули в цьому році право на призначення пенсії. Законопроект 3203 пана Шухевича, який повертає, надає можливість нашим громадянам скористатися цією нормою про призначення пенсії, яка діяла до 1 січня 2016 року. Вона стосується того, щоб люди змогли надати довідки за період їх роботи до 30 червня 2000 року, щоб вони надали такі довідки про заробітну плату. Це ми про статистика говорить про те, що такою нормою скористалися в 2015 році майже 50% пенсіонерів. І це надало можливість підвищити розмір їх пенсії. Тому у нас на сьогоднішній день, вже 1 лютого, ми пропонуємо, комітет розглянув цей законопроект, пропоную Верховній Раді прийняти за основу та в цілому. І дуже прошу вас, пане голово, перенести його розгляд цього законопроекту з кінця дня 4 лютого на першу половину 2 лютого, тому що, щоб ми прийняли і наш президент зміг його підписати, і люди скористалися би такою нормою. І були б нам дуже вдячні. Дякую.